На стінах виставкової зали зовсім не художні полотна. Втім, за словами педагогів, їх по праву можна вважати справжніми шедеврами. Створені в різних техніках та об'єднані однією тематикою. Саме такими побачили великодні писанки школярі Виноградівщини. Взяли за основу яйце, писанку у формі писанків. Вони в цьому випадку писали куточки Виноградова, це фонтан, церква, канків, наші руїни замку, також церква на наступному малюнку. Далі нас витинанка із формі яйця, це такі от орнаментальні, вирізані з паперу, теж в формі писанки, формі яйця. Роботи в графічному стилі, з пап'є-маше, писанки орігамі, в техніці квілінг та навіть пасхальні яйця, візерунок на якому виконаний з гречки, рису та лапші. Окрім робіт на папері, представлені й об'ємні великодні експозиції. При створенні цих робіт діти проявили безмежну фантазію. Цікаво тим, що для дітей це такий стимул, тому що вони виставку дуже чекають, цілий готуються. І навіть кажуть, що до виставки краще їм і люблять більше виставку, ніж конкурси, бо з конкурсів роботи не повертають і там їх ніхто не бачить. А сюди приходять подивитися їхні родичі, бабусі, дідусі. Побачити справжні витвори мистецтва можна і в Виноградівському районному історичному музеї. Ці писанки цікаві тим, що на всіх візерунок давній, іще початку ХХ століття. Більше сотні писанок класичних з фондів музею та авторських нагадують про велике свято Воскресіння та бережуть пам'ять предків. Ми зберігаємо таким методом нашу культурну спадщину, показуємо минуле і на основі побаченого майстрині, які працюють сьогодні, вони мають можливість зберігати тут візерунок писанки, ту техніку. Ну, а дітям цікаво, тепер і в школах роблять, і прийти в музей, тут трошки друга аура, друга атмосфера. А ось ці великодні шедеври виготовлені з особливого природного матеріалу – глини. Авторка цих робіт погодилась провести невеликий майстер-клас у себе в майстерні. Я виготовляю писанки з глини. І для того, щоб виготовити писанку, я собі роблю такі гіпсові форми. Спершу народжується заготовка майбутньої роботи. Бачите, десь є камінчики, то їх витягують, це все. Дві половинки глиняної писанки скріплюють, а от яким буде візерунок, вже залежить від польоту фантазії майстрині. За основу орнаментів я взяла вишивки Виноградівського району. Бо я хотіла для себе визначити якийсь один орнамент, але такого неможливо, бо в нас дуже багато насичений національностями район. І я вже так якось повелося, що вже збираю ті орнаменти, аналізую їх, перемальовую, щоб передати далі покоління. Бо вони вже, оті прийдешні покоління, вони вже не цікавляться цим натуральним, що було раніше. Согнути глиняна писанка буде тиждень. Згодом її потрібно запікати у печі більше 2 годин. Лише після цього роботу можна вважати завершеною. Майстриня переконана, створення кожної писанки – не просто творчий процес. Це особливе дійство, коли через своє вміння ти ніби розповідаєш людям історію своїх пращурів.